питаннях про внесення змін до програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства міст. Є пропозиції в цілому. Дякую. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Передбачили перерозподіл економії з Соборного 151 сталеварів 11, яка виникла по завершенні робіт, на три наших будинки. Це Кияшка 22, сталеварів 16 та Застафульська 10. На Кияшка 22 у нас не вистачало коштів. Це не додаткові не додаткова потреба, 27 мільйонів, які перерозподілили. Нам їх не вистачало. На Застафульській 10 теж, що це не додаткове. За додаткові роботи якісь ще, да? А це все в межах проєктно-кошторисної документації. Прийняття субвенції з обласного бюджету 9,6 мільйонів гривень, тому що велика кількість зараз в нас будинків, які зруйновані, пошкоджені. Це приватний сектор, це наш комунарський Шевченківський район, де люди просто потерпали з середини вересня від керованих авіабомб. 164 власники зможуть отримати допомогу, це 9,6 мільйонів по 58 400 гривень.